Днеска континуємо записувати для вас Євангеліє по-лемківськи. І днеска будемо читати Євангеліє від Луки 8, 26, 39. Хто прийшов Ісус недалеко Герасина, же проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, трапився йому навстрічу один чоловік, котрий йшов з міста і мав дьявола. Він здавна не носив убрання і мешкав не в хижі, а на якихось горбах. І коли зрів Ісуса, він скричав, припав йому до ніг і повів сильним голосом: «Що мій ти, Ісусе, Сину Пана Бога Всевишнього? Молю тя, не муч м'я». Він звелів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух тот часто хапав чоловіка, і його тоді в'язало кайданами і ланцями. Пильнували, лем тот чоловік нищив тоти окови, і дьявол гонив його то там, то сям. Ісус його звідав: «Як ти на ім'я?» «Легіон», – відповів тот, бо дуже бісів було у нього. І вони просили Ісуса, щоб він не велів їм іти до бездни. Була вже там сила пацят на горбі, що се пасли. І дітки просили Ісуса, щоб він поволив їм гойти в них. Він їм поволив. Вийшли дьяволи з того чоловіка, вийшли в пацят, і метнулося ціле стадо з горба в озеро. І тонуло. Коли звиділи, щося стало, пастири полетіли ген і повіли кожному в місті і по селах. І вийшли люди піздрити, щося трафило. Прийшли вони до Ісуса, і нашли же чоловік, якого були дьяволи, вийшли тут і дьяволи. Він сидів собі при ногах Ісуса, був вбраний і стягнув. І вони тоді барся злякли. Наочні свідці їм сказали, як се вилікував тот біснуватий. Тоді всій люд Герасинський і околиці зачали його просити, щоб одійшов од них, бо великий страх їх хопив. І він глошив до човена і вернувся, а чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним. Але він відпустив його і говорив: «Вернися додому і повідь швидко, що пан бігти зробив». Пішов тот і повідав пак всякому в місті, що му Ісус зробив.